Росіяни готуються до штурмів на Запорізькому напрямку. Йдеться про місцевість в районі Приютного. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Мовляв, окупанти вже накопичують особовий склад. Крім того, переправили туди 25 багів, які використовуватимуть для атак малими групами. Речник зазначає, так, штурмовими діями ворог хоче покращити своє тактичне положення. Водночас ворог не припиняє тероризувати мирне населення. Впродовж минулої доби окупанти завдали 429 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області. Минулося без постраждалих. Данія планує придбати в української оборонної промисловості зброї на 563 мільйони євро. Про це повідомило Міноборони країни. Данський міністр оборони Трольс Лунд Пульсен разом з українським колегою Рустемом Умєровим і очільником Мінстратехпрому Германом Сметаніним підписали протокол про наміри продовжити співпрацю щодо закупівель в українських оборонних підприємств. Придбану техніку та зброю постачатимуть на фронт коштом Данії, а також за допомогою прибутків від заморожених російських активів. Далі процитую: «Це посилює здатність українців виробляти саме ту зброю, яка має попит», заявив данський урядовець. План перемоги України після презентації партнера можуть показати й українцям. Таке припустив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Каже, впевнений в тому, що українці зрозуміють закритість певних частин плану. Поза як, далі цитата, «люди в нас дуже розумні». Це план президента. І безумовно, як він пообіцяв, після презентації президенту Сполучених Штатів партнерам, я думаю, він буде презентований українцям. Але безумовно, є частини, такі дуже чутливі, вони є закритими. І не тому, що є секрети. Це наша країна. Ми всі сьогодні в доброму сенсі цього слова така єдина сім'я, в якій не може бути секретів. Особливо під час війни. Але все ж таки, все, що стає публічним – це чують не тільки в нас в Україні, це чує і ворог.